Привіт, друзі! Ви на каналі Фартовий колекціонер. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви це не зробили до цього. В цьому випуску хочу, по-перше, подякувати всім тим, хто задонатив на безпілотник. Ось в цьому відео я про нього розказував. Збір завершено, зібрали 6,5 мільйонів гривень. Дуже дякую, хто будь-яку суму закидав. Ми всі разом йдемо до перемоги. І в сьогоднішньому відео я покажу вам невеличкий запис з прогулянок по Львову, по антикварних магазинах, зустріч з Михайлом Дородновим. Обов'язково підписуйтесь на його канал також. Буде невеличке інтерв'ю з ним, коли він заїжджав у Львів. І, ну що, поїхали. Зараз кави хочу купити. Це кав'ярня антикварна. Якщо є можливість, наприклад, зараз забрати 10 монет своєї колекції, які будуть з тобою, що би ти взяв? Привіт, друзі! Хочу сьогодні вам показати трохи Львову. Прогуляємось і зайдемо в один дуже цікавий магазин. При цьому це кав'ярня антикварна. І хочу сказати, що у Львові дуже-дуже багато ресторанів, кафе. Мені аж прямо цікаво, яка їх кількість зараз. Я думаю, що більше 100 100% є. Ось і тут отак комусь треба проїхати. Бачимо, що вони просто їздять. Ось, коротше, ми бачимо байрактари. У нас також зустрічаються ось деякі будівлі, бачите, закриті, тобто щоб не розбились вікна, а по вітражі, ну, вони це просто неймовірні і їх дуже важливо зберегти, не дивлячись на всю ситуацію, їх так от закрили, при тому, що туристи навіть і зараз приїжджають у Львів. Ось, ну що, ми майже на місці, давайте заходити, покажу вам тут всередині цей заклад. На зв'язку Фартовий колекціонер. Так, так, сьогодні у нас антикварний магазин. Клас. Пам'ятаєте, як воно працює? Чи вже не пам'ятаєте? І маленькі такі є. Дуже круто. Такий отак антикварний магазинчик з смачною кавою. Кафе антиквар. Антикварка, так? І тут, виходить, можна посидіти попити каву. А як така ідея з'явилася? Знаєте? Ну, блін, ну дуже цікаво просто. І тут прямо можна сісти. Так. Тут фотосесії замовляють. Вау. І це все продається? Так. 48 тисяч гривень. Ну, все разом поплатить. Оця вся штука. І дзеркало, підставка, крісло, і лампа. Там можна посидіти, попити каву, подивитися, чи хочеш ти таке. І потім купити собі за 48 тисяч. Або такий стільчик за 3800 гривень. Так. Ну це супер, блін. А це що таке? Це фрукти сюди ставлю. Ага, а скільки така коштує? От. 1150 гривень. Слухайте, ну неймовірна така ідея, коли все. Ти можеш доторкнутися до історії. І посидіти, і вибрати собі. І всі речі вже відреставровані. І готові до, як це сказати? До життя. А ще тут, а тут чим відрізняється? Тут другий зал. Ага, і у вас там і поїсти можна, і чи тільки кава більше? Поки що немає. Ага. Я собі запишу. Ось такий назва закладу. Клас. Блін. Пишу собі ще картина. А це що таке? Це прямо також продається? Клюшки для гольфу? Це комплектом продається? І вони реально такі вінтажні дуже. Слухайте, ну. А звідки це так такі речі? Блін, ще круто. І це якийсь блогер приїхав. Михайло Дороднов, привіт! Він так, ну тебе ж не видно, давай вниз. Мені запишемо відео. Як ти заїхав у Львів? Розкажи, яка у тебе доля тут привела? На автобусі заїхав. Ага. І що ти тут собі плануєш купити? Чи які у тебе плани? Що я планую купити? Ну це таке, я не знаю, питання. Ну напевно, зараз кави хочу купити. Монети. Львівської. Ти збираєш зараз монети чи щось?
Ні, не збираю зараз монети. А у тебе є з собою хоч маленька колекція якась? Ні, нічого не брав, все у Харкові. Так що хто знає, де я живу, можете прийти. Правда, багато прийдеться вивозити, там треба фуру пригнати. Тонни монет. Фуру пригнати. Ну, не тонни. Таке питання. А як тобі зараз без монет? Ти скучаєш за якимись своїми цифрами? Ночами не сплю, плачу просто, я не знаю. Ти що? Він прям як я. І вони без мене теж там, я думаю, ридають. Вже квартира затоплена, я думаю, від сліз. Якщо є можливість, наприклад, зараз забрати 10 монет своєї колекції, які будуть з тобою, що би ти взяв? Це дуже складне питання. Та я думаю, що треба брати чи все, чи нічого, щоб іншим не було якось. Ну, ти поняв, да? Щоб не ображались, не ображались інші монети на мене. Тому... А, типа... Ні, я, чесно, я взяв з собою. Але у Львові немає, тому я не брав з собою у Львов, в іншому місті я знаходжусь, але я брав серебряні монети, я деякі взяв з собою. Срібні монетки є у тебе, так? Да. Да? Це, мабуть, нові, а старих там радянські? Ні, я не збираю ще радянські, ні, так, тільки Україну. А як ти зараз відчуваєш? Ти сумуєш за Харковом себе чи якось? Ну, ти знаєш, так, є трошки, да, є така ситуація, що хочеться додому, але ну, мені подобається тут, мені подобається там, де я знаходжусь, тому що я думаю, що якщо б так не трапилось, я б, напевно, не поїхав би, ну, довго ще не поїхав би на Західну Україну, де я збирався, але ну, якось не виходило. Тому це, можна сказати, буває таке, що повинно стати щось погане, щоб стало щось добре. А скажи, будь ласка, а чого тобі зараз не вистачає у тому місці, де ти? Що б ти додав, наприклад? Можна піца з буфета харківського чи щось це? Шаурма любима? Просто саме місто. Мені дуже подобається наш Харків. Дуже така ситуація, вона дуже дратує, що з ним зараз коїться. Ну, не знаю. Такого конкретно нічого. Ну, але, ну, напевно, так, покрошечки з буфета можна було б з'їсти. За 10 гривень? Та не таке 10, як вже, вона вже давно там... 30, мабуть. Чи 40, вже 50, вже, та я не пам'ятаю. Окей, а ну зараз... Що в твоїй житті помінялося? Які там, може бути, лучші ти обрел навики, або щось хорошого в тебе помінялося? Що ти, може бути, навчився чомусь? Что хорошего произошло, исходя из того, что у нас такая плохая ситуация? Какой-то позитив вообще есть от ситуации? Ну, наверное, прежде всего то, что я же уже сказал, что я оказался здесь. Я думаю, это в каком-то плане позитивный момент. А вот, ну, на самом деле не знаю, особо таких навыков, я думаю, я не приобрел. Хотя, безусловно, я хочу сказать, что для многих, я не Саша, я Миша. Короче, я этот хочу сказать, что сейчас такое время, когда у людей многих много свободного времени, и можно ну, совершенствовать какие-то свои действительно навыки, изучать языки, еще что-то. Поэтому вот, сказать, делал ли я это, я не делал. Поэтому я все хочу, но как бы не знаю. Ну, посмотрим. Глобальный вопрос. А что делает тебя счастливым сейчас вот, вообще в жизни? Каждый день, который происходит. Я жив, просыпаюсь. Я жив, просыпаюсь, я не слышу бомбежек, я не слышу каких-то, скажем так, ну, я слежу, конечно, плюс-минус за историями, но оно где-то, знаешь, как-то не то чтобы далеко, но не то чтобы и здесь. Поэтому я думаю, что моральное состояние, оно очень важно, безусловно, поэтому, конечно... Знаешь, я тебе хочу сказать, что как это, когда все это началось, ты начинаешь понимать, что в жизни все, ну, надо радоваться таким мелочам, то есть действительно все настолько вокруг не имеет смысла. Вот представь, как люди жили, собирали всю жизнь, копили что-то, складывали, и в один момент вся жизнь их помещается вот в маленький рюкзак. И вот с этим рюкзаком они уезжают куда-то. И поэтому нужно, я думаю, копить все-таки. Я думаю, вот знаешь, какое переосмысление? Что нужно копить не вещи, а нужно копить эмоции. Mm-hmm. Потому что все, что с тобой, скажем так, остается, это то, что у тебя в голове, то, что твои воспоминания, твои эмоции. Поэтому
Надо делать свою жизнь счастливее каждый день, стараться, по крайней мере, всеми возможными способами. Друзі, дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам подобається мій канал, ви можете його підтримати, натиснувши кнопку «Спонсорувати» або просто підтримка каналу «Банка на каву фартовому колекціонеру». І до зустрічі в нових відео. Бувайте, друзі!